Вулиця Тернопільська. Ранок, переддень Нового року. Невідомий чоловік кидається на людей з шилом, поводиться неадекватно і агресивно. Скільки людей він встиг зачепити холодною зброєю – невідомо. Але до травмпункту з пораненнями за якихось 10 хвилин звернулися вже кілька жінок. Діагноз неї забито рвана рана обличчя. Там до 4 см була надана допомога і жінка відпущена на подальше лікування в поліклініку за місцем проживання. І то через хвилин 10 звернулася інша потерпіла, також жінка, десь 38 років. Діагноз в неї наскрізь наколота рана носогубного трикутника, оброблено і направлено на подальше лікування також поліклініку за місцем проживання. Хмельничани, які бачили поведінку нападника, викликають поліцію, на місце події приїжджають патрульні, намагаються наздогнати чоловіка, використовують сльозогінний газ, стріляють у повітря, але той все одно втікає. При цьому і надалі намагається поранити перехожих. Правоохоронці відкривають вогонь на ураження, в результаті чоловік помирає у кареті швидкої. Пізніше з'ясувалося, що він був пацієнтом психоневрологічного диспансеру. Хмельничани у соцмережах почали сперечатися, правильно чи ні вчинили поліцейські, коли застрелили нападника. Внутрішнє розслідування увесь цей час проводила і Нацполіція. Вище керівництво хмельницьких патрульних вирішило, що правоохоронці таки перевищили повноваження. Зараз ще триває розслідування, на одному з патрульних не оголошена підозра. Суд поставить крапку в цій ситуації, але наказом Національної поліції було звільнено одного співробітника з займаної посади, а іншого співробітника було звільнено з органів внутрішніх справ. Звільнений з органів внутрішніх справ патрульний Ярослав Болюх 14 березня на своїй сторінці у соцмережі написав, що свою роботу любив, йти з посади йому було важко. Однак до служби в патрульній поліції він може повернутися і навіть отримати компенсацію за те, що був незаконно звільнений, якщо суд визнає Ярослава Болюха невинним в умисному вбивстві. Зараз Хмельницька прокуратура завершує досудове розслідування цієї справи. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.